Доброго дня, шановні колеги! Це канал «Історичний вебінар», «Історико-вебінар», його ведучий засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. І ми сьогодні будемо працювати в рубриці «Модерна доба. Українська революція 1917-1920 років». Говорити про буремні часи революції, причому за збігом обставин будемо говорити в буремні часи, коли триває повномасштабна московська агресія проти України, яка розпочалася 24 лютого 2022 року, і це вже фактично 9-й рік неоголошеної війни, яку Москва проводить проти України, розпочавши її із захоплення Криму 20 лютого 2014 року. Причому сьогодні, за збігом обставин, 150-й день повномасштабної московської агресії. Нашим сьогоднішнім гостем є доктор історичних наук, завідувач відділу джерелознавства новітньої історії України Інституту української археографії джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського Національної академії наук України, професор Валентина Піску. Тема сьогоднішньої нашої доповіді надзвичайно важлива. Це кооперація в добу Української революції 1917-1923 роки, взаємини влади і бізнесу. Ну, повторюся ще раз, надзвичайно важлива тема, оскільки, як відомо, війна це потребує істотних капіталовкладень, і те, наскільки життєздатна економіка тієї чи іншої держави, доволі часто вирішує, чи зможе держава вижити, чи зможуть її війська відстояти її суверенітет на полі битви. Зокрема, маємо також зазначити, що для нас теж цей аспект надзвичайно важливий, оскільки сьогоднішній запис в умовах війни в Харкові ми здійснюємо завдяки тому, що отримали фінансову підтримку від пані Олені Шевченка з Чернігівщини і Андрія Богирі, моєго колеги. Пані професор, доброго дня і запрошую вас до слова. Доброго дня. Із огляду на те, в якій ми ситуації сьогодні перебуваємо, ви вірно сказали, що і дійсно сказали, що розвиток економіки є дуже важливий у військовий час і особливо з огляду на те, як безпосередньо іде процес сьогодні різних бізнесових схем, різних бізнес-проєктів в Україні. Я хочу зупинитися на питанні про кооперацію. Що таке кооперація і в який спосіб ця кооперація в добу Української революції в 17-23 роках, вона розвивалася, в який спосіб вона безпосередньо запов'язувалася з владою, і чому не тільки кооператори, українська держава, чому програли, чому виявилися переможеними, а не переможцями. Останніми часами дуже велику увагу історики надають проблемі модернізації. Модернізації як процесу і як засобу покращення ефективності управління народним господарським комплексом в ринкових умовах і так далі. Я б хотіла звернути увагу на одну таку важливу річ, як в економіку України вплетена економічна свідомість спільнот. Тобто економіка залежить важливою мірою від економіки, від свідомості спільнот. В свій час американсько-український історик Богдан Винар наголошував на тому, що економічну свідомість вважаємо явищем першої категорії. Секундарним поняттям визначаємо економічну думку, що постає в рамках національної економічної ідеології. Українська економічна свідомість виросла на контрасті. От в чому полягали ці контрасти і як українська економічна думка прийшла до того, що треба як теоретично, так і практично розвивати кооперацію. Декілька речень саме про це. Слід сказати, які ж оці контрасти. Передовсім, ми маємо звернути увагу на такий аспект. Російська імперська влада, конструюючи російську національну ідентичність, паралельно дбала про національну економіку,
захищаючи її і надавала відповідні преференції своїй економіці. Олександр Оглоблін, один із істориків, який досліджував соціально-економічну історію України, він наголошував, проблема української економіки з'являється суто на практичному ґрунті господарських інтересів України в умовах тої економічної боротьби, яка точилася за український ринок, ніж Росією, Польщею та Західною Європою, і він наголошує, головно Німеччиною, за першої чверті 19 століття. І аналізуючи економічний розвиток, він називає найважливішим із всього цієї сув'язі тих заходів і засобів, які приймала Російська імперія, найважливішим вважав відомий митний тариф 1822 року. Він запроваджував систему протекціонізму для російської економіки, для російських бізнесменів, і багато товарів було заборонено для ввозу з одного боку, і після цього тарифу, як зазначають багато дослідників, які вивчають економічні відносини, після цього тарифу почалися, знаєте, такі думки уже у тих місцевих бізнесменів, які проживали в межах території України, почалися думки про власні економічні інтереси. В чому вони полягали? Власні економічні інтереси полягали в тому, що російський капітал почав їх витісняти з власного ринку і заміщати це російськими купцями і безпосередньо представниками російського капіталу. І от в цей час з'являється те, що ми називаємо практичний ґрунт, коли з'являється поняття території і поняття української економіки як такої. Чому вона, ця українська економіка, починає чинити спротив, а апріорі через чинення спротиву починають створюватися громадські організації і так далі, і так далі. Наведу один невеличкий приклад, бо таких прикладів можна наводити багато, але я наведу один невеликий приклад. Наприклад, урядові укази 1840 року знизили мито на імпорт англійської вовни. І це підірвало фактично українське виробництво не тільки самої вовни в Україні, а так само вирощування овець і так далі. Наприклад, у Київській губернії в цей час оця економічна шкала виробництва текстилю впала на 44%. Це була величезна криза для місцевої економіки. Другий нюанс, який за цим послідував, починаючи з середини 30-х років, російський бізнес починає контролювати ринок України. І уже на 40-ві роки 50% економіки торгівлі України було у руках російського бізнесу. Тобто йшла економічна експансія російського капіталу в Україну. І відповідним чином це впливало не лише там, скажімо, на тих там селян, міщан і так далі, а впливало і на провідну верству тогочасну, на дворянство. Реформи другої половини 19 століття спричинили ще один важливий елемент, який вплинув на розвиток кооперації, на появу кооперації, на її розвиток. Що це було? Це перерозподіл земельної власності. Впродовж, після 1861 року відміни кріпосного права, почав відбуватися перерозподіл земельної власності. Як він перерозподілився? Декілька цифр таких, можливо, вони трошки нудні, але декілька цифр. Значить, у руках селянства до кінця століття опинилося 20,1 мільйона десятин землі. Тобто
45,7% від усіх земель, які безпосередньо були у власності дворян, 26%, у власності церкви 3,4, церкви і держави 3,4 мільйона або 7,7%. І це виникли великі перспективи для розвитку земельного ринку. І цей земельний ринок в перерозподілі безпосередньо власності на землю, він спонукував до створення нових форм самоорганізації людей для участі у цьому земельному ринку. Ну, хочу сказати, що на момент революції 1917 року у руках селянства на Україні було 74,3 всього земельного фонду. Ну, це ми, щоб ми розуміли, за якими закономірностями розвивалась економіка від середини 19-го до початку 20-го століття. Я, досліджуючи біографію Павла Івановича Чижевського, одного із міністрів фінансів Української Народної Республіки, який став міністром фінансів в самий найскладніший час у кінці 21-22 році. Так от, він написав таку працю, яка називається «Основи української державності». То він акцентував таку величезну увагу на тому, що саме селяни у всіх країнах, вони були тією провідною верствою, які були зацікавлені в існуванні держави. Тобто чому? Тому що селянин прив'язаний до землі, він прив'язаний до території і відповідним чином він зацікавлений у державі. І ще просто зацитую навіть цю фразу, яку він записав, вона, мабуть, і до сьогоднішнього дня є актуальною. Коли селянин не почуває, що земля приватного власника не була пограбована у його селянина, коли приватна власність не досягає розмірів величезних латифундій, спільна праця коло державного будівництва є можливою і навіть дуже корисною. Тобто він зобов'язував дрібне селянське господарство із великими латифундіями і порівнював його, яким чином воно сприяє розвитку державотворчих процесів. Так от, оці всі процеси, які розвивалися в Україні в 19 столітті, вони сприяли тому, що з'являється всередині 19 століття так звана кооперація, вона не тільки в Російській імперії з'являється, вона з'являється і у Великій Британії, інших країнах світу, які засади розглянув один із найвідоміших українських кооператорів, теоретиків українського кооперативного руху, які він вивів причини того, чому кооперація стає такою важливою функцією у розвитку бізнесу в будь-якій країні світу. Михайло Іванович Туган-Барановський, він так само до оцих теоретичних висновків прийшов через безпосередньо практику, практичну діяльність. Чому через практичну діяльність? Він перейшов до теоретичних узагальнень. Сам Туган-Барановський працював у Петербурзі, і його погляди, найцінніше, що в нього у праці, яка ось у вас на екрані є, «Соціальні основи кооперації», написана 1916 року і перекладена декількома мовами уже після його смерті, що там було найцінніше? Погляди Туган-Барановського усталились на кооперацію як соціальний ліфт для творення середнього бізнесу і паралельно, відповідно цього поліпшення матеріального становища людини. Це давало практичні наслідки того, як людина може долати стан бідності.
Тобто, за рахунок чого вона може долати стан бідності і які аспекти додають безпосередно до цього преференції тій людині, яка займається кооперацією. Ми ще повернемося трошки згодом до Барановського. Прошу наступний слайд. Практичним діячем, тобто той практичний діяч, який безпосередньо розробляв плани, теорії, методологію заняття кооперацією в різних сферах, був ще один визначний теоретик кооперативного руху – Сергій Бородаєвський. Сергій Бородаєвський не просто працював на державній службі і займався кооперативними проблемами, а Сергій Бородаєвський, він розпочав в 1896 році у Петербурзі, на різних посадах працював, але найбільший його внесок у розвиток кооперації як теоретичного плану – це в 1900-1915 роках, коли він працював у відділенні комітету щодо сільських ощадно-позичкових і промислових товариств, яке виконувало функції такого методичного центру і надавало різні допомоги. Праця Сергія Бородаєвського «Зборник по мелкому кредиту», яка вийшла в 1909 році, вона витримала 6 видань. Вийшла понад 30 тисяч примірників, розповсюджувалася по всій імперії, і цією працею користувалися безпосередньо практикуючі кооператори для того, щоб зрозуміти, як діяти в правовому полі української кооперації. Наступний слайд, будь ласка. Ще одним теоретиком і теж практикуючим автором був Борис Мартос. Чим відрізнявся Борис Мартос, пишучи теорію кооперації від, скажімо, праці Туган-Барановського і Сергія Бородаєвського? Він подивився на кооперацію не лише виключно на постросійському просторі, а так само порівняв міжнародний досвід кооперації, який безпосередньо дозволяв проникнути українським кооператорам на міжнародні ринки, чого не дозволяла Росія, бо Центросоюз – це такий загальний кооперативний Центросоюз, який тільки через нього можна було виходити на міжнародні ринки. Самі українські кооператори і навіть в період Української революції вони не мали права виходити на міжнародні ринки. Їх ніхто не визнавав на тих міжнародних ринках. Наступний слайд. Для того, щоб зрозуміти закономірності, за якими розвивалась українська кооперація, ми маємо сказати, які ж були передумови до того. І ось більшість українських дослідників, починаючи від Іллі Вітановича, який вважається метром української історіографії з дослідження українського кооперативного руху загалом, його детально вивчив. До сьогоднішнього дня жодна праця не може перевершити те, що зробив Ілля Витанович. Ще один український вже сучасний дослідник, чернігівець Половець, він дослідив не просто хронологію виникнення кооперативного руху на лівобережній Україні, а так само констатував, що перші кооперативні установи почали виникати саме на лівобережній Україні. Це був місто Харків, місто Київ, де виникли перші
деякі населені пункти сільського типу, скажімо так, в яких виникли перші кооперативні установи, які діяли аж до революції і потім деякі з них продовжували діяльність у період Української революції. Скажімо, хто займався організацією першопочатково? Хто займався створенням кооперативних установ? Як правило, це були саме державні службовці Російської імперії. Саме вони утворювали, причому працюючи в Петербурзі, кооперативні установи утворювали на території України. Тобто це такий ще один нюанс. Ну, напевне, всім загально відомо є те, що в 1871 році Григорій Галаган, який не просто там працював, мав пієтет до своєї малоросійської отчизни, написав пару праць дуже цікавих, навіть зборник етнографічних матеріалів, касаючихся Малоросії, і зборник южноруських пісень із записом безпосередньо, знаєте, із голосами, тобто із лінійкою голосовою. Але він у своїх Сокиринцях створив перше кооперативне господарство, на яке дав 3000 позички, тобто він дав позичку, і весь прибуток, який це товариство мало отримувати, прибуток він зобов'язував вкладати частково у розвиток безпосередньо місцевого культурного, освітнього простору. Ну, створили школи, я не буду на цьому зупинятись, але це от один із таких засад, на основі чого формувалися такі кооперативні утворення. Ще одним кооперативним утворенням було у 1869 році, у Гадячі було створено із 28 осіб кооперативне товариство, одне з перших кооперативних товариств. Які історичні передумови створення кооперації? Історичні передумови, на мій погляд, вони є такими, що полягають в тому, що українська економіка, яка потрапила під оцей, знаєте, прес російської економіки, починаючи від 1720 року введення різноманітних обмежень, поступове введення, це спонукувало до того, що люди шукали інші сфери для зайнятості далі. Що стосується соціально-економічних причин? Соціально-економічні, все-таки я це пов'язую із реформами, які призвели до модернізаційних засад самої російської економіки, і в тому числі і модернізації економіки України. Не тільки в галузі сільського господарства, а в усіх галузях. Що стосується юридичних? До початку ХХ століття було напрацьовано, я не буду називати всіх цих постанов, було напрацьовано достатньо юридичної бази для того, щоб розвивалася безпосередньо кооперація на місцях. Психологічні. От серед психологічних я б назвала те, що українці, починаючи ще із 15-16 століття, займалися такими різними формами підприємництва. І ось із таких форм підприємництва я б назвала там, ну, навіть таке, як додаткове, що давало можливості для розвитку того чи іншого господарства, регіону, лозоплетіння, далі використання різноманітних виготовлення горщиків, тобто гончарна майстерність. Ну і всім дуже добре відомо, що українці їздили у Крим посіль, і безпосередньо знайомство із різними регіонами
це давало так само ці підприємницькі певні засади для того, що людина отримала якісь преференції фінансові і економічні. Що стосується ідеологічних засад, то Російська імперія, розвиваючи кооперацію, вона намагалася втягнути українську економіку у свій народно-господарський простір. І через економіку, тобто так само через кооперацію, намагалася національну ідентифікацію українців підтягнути до загальноросійського ідентифікаційного поля. Ну, наскільки це вдалося, ми трошки нижче поговоримо. Які основні форми кооперації, які визначав як Туган Барановський, так і Сергій Бородаєвський? Це споживча, ощадно-кредитна і виробнича кооперація. Найбільш розвинена була кооперація ощадно-кредитна. Із всіх кооперацій, ось я вам тут наводжу цифри про те, що за даними статистичного обстеження кооперації, проведеного у 1918 році, із 222 кооперативів, більшість це були кооперативи ощадно-позичкові. І ці кооперативи були найшвидше організовані, і менш поширеними була виробнича кооперація. Виробнича кооперація потребувала не тільки більших зусиль, а так само ринків збуту для виробничої кооперації. А ринки збуту на Україні були розподілені ще до кінця 19 століття, і тому знайти цю свою нішу було дуже складно. І тому виробнича кооперація розвивалася значно повільніше. Для того, щоб втягнути українців у розвиток кооперативного руху, українські культурні діячі, економісти, працівники різних державних російських установ, вони не просто розробляли цілу методику, в який спосіб залучати українців у створення кооперації, кооперативів. Часто ці кооперативи не витримували ніякої конкуренції і зникали. Часто вони не могли організовуватись через недостатньо освітній рівень тих, хто брав участь у кооперативах. Але під час Першої світової війни рівень кооперації значно зріс саме українських кооперативів. Чому зріс під час війни? Тому що армія потребувала поставок, передовсім харчів, поставок обмундирування, і за рахунок цього українські кооперативи почали значно зростати в економічному плані. Наступний слайд, прошу, будь ласка. Що стосується ще одного нюансу, на який я хочу звернути увагу. Коли ми розглядаємо територію Російської імперії і України в складі Російської імперії, то ми маємо зауважити собі, що із самих початків самоорганізації українська кооперація мала так званий осібний сегмент економічний поруч із іншими сегментами кооперативними, тобто з російською кооперацією, із єврейською кооперацією, яка так само розвивалася в межах території України. В більшій мірі українські кооператори зосереджувалися на лівобережній Україні, на Волині. Єврейські, скажімо, кооперативи більше на Поділлі розвивалися, і в деякій мірі в таких центрах, як Харків, Катеринослав і Одеса. Просто коли ми, наприклад, проаналізуємо пам'ятні книжки
там, чи Полтавську пам'ятну книжку на 1915 рік, то ми побачимо, що от оця сепарація за національним принципом і за соціальним, навіть за соціальною ознакою, там, наприклад, у Гадячі Коваленко селянин створив кооперативне товариство, Айзеншталь створив єврейське кооперативне товариство, а Ульянов створив російське кооперативне товариство. Тобто ми бачимо, що оцей процес сегментації національного капіталу, він уже помітний з початком ХХ століття. Ще хочу сказати ще один нюанс поряд із такими кооперативними установами починають виникати на території України різноманітні товариства. Ну, наприклад, найбільшим таким товариством сільськогосподарським це було Полтавське сільськогосподарське товариство. Чому я на ньому загострюю свою увагу? Тому що це Полтавське сільськогосподарське товариство, воно діяло за принципом поєднання науки, практики і бізнесу. Тобто, і навіть видавничої справи, бо вони видавали часопис «Хуторянин». Тобто, поєднувалися от такі чотири аспекти, нюанси в діяльності цього товариства. До речі, в ньому брали такі участь визначні діячі, там як Вавілов, як Докучаєв, в тому числі Борис Мартос починав діяльність свою у цьому товаристві. Тобто виникають паралельно іще такі товариства, які дозволяють не просто на мати там дослідне поле 67 десятин, а безпосередньо поширюють на цілий регіон свою діяльність, втягуючи у свою діяльність інші населені пункти і інших людей, поширюючи оці знання із введенням нових новинок у сільському господарстві, новинок у технологіях, які застосовувалися у різних сферах господарювання. Українська революція 1917 року, вона змінила не тільки сегментарне поле соціальне, політичне, а так само і економічне поле. В зміні економічного поля в Україні в 17-му році було закладено такий підґрунтя чи фундамент для того, щоб українська кооперація стартувала і розвивалася уже як підґрунтя і опора для розвитку держави. В чому це полягало? Чому ми вважаємо, що кооператори стали таким важливим підґрунтям? Перше, кооператори взяли активну участь у державному будівництві. Ну, де 4 із 9 генеральних секретарів були вихідці із української кооперації. Тобто вони мали досвід організаційний, в який спосіб організовувати справи. Тобто, коли іноді говорять, що недолугі українські управлінська система в 17-18 роках, вона була дуже недолугою. Це були люди із важливим досвідом роботи на різних посадах, і саме в кооперації, на економічних посадах і так далі, які прийшли, які, ну, Бородаєвський, наприклад, в 18-му році повернувся із Петербурга у Київ і став заступником міністра фінансу, торгу і фінансів. Тобто повернувся із Петербурга у Київ Михайло Іванович Туган-Барановський і став очолювати фінанси в Україні. Тобто кооператори не тільки з теоретичної точки зору, а і з практичної почали активну участь у творенні української держави. Важливою інституцією для координації діяльності кооперації став спочатку тимчасовий Центральний український кооперативний комітет, а потім із вересня 1918 року і
КООП-центр, тобто центральний орган української кооперації. Що стосується цього центрального органу української кооперації? Дуже важливо, що центральний український кооперативний центр, статут якого зареєстрований був у серпні 1918 року, з правом діяти в межах України, тобто всієї території України з правом діяти. Що важливого було? Проведені були установчі збори. Головою цього центрального комітету було обрано Михайла Івановича Туган-Барановського, заступником відомого теж кооперативного діяча, а пізніше українського дипломата Костя Мацієвича. Головою управи став Борис Мартос. Тобто це такі провідні діячі. Членами Литвиненко і Ночвин, і була розпрацьована ціла система, знаєте, як оцей такий своєрідний спрут. Іноді філософи поєднують і з восьминогом державне управління. Так от, кооперативний центр створив 9 відділів, 8 допоміжних комісій і часопис «Українська кооперація». Брали участь у діяльності редакційної справи Валентин Садовський, Іван Фещенко-Чопівський, фінансово-економічної політики, Олександр Мицюк очолював трудову комісію, Федір Крижанівський – правничу і страхову Коліух, Дмитро Коліух. Слід сказати, що вони забезпечили не тільки діяльність самих комісій, а створили Народний земельний кооперативний банк для того, щоб координувати всі справи, які пов'язані із землею. Далі, безпосередньо вони координували діяльність освітніх закладів, які готували інструкторів української кооперації і які безпосередньо брали участь у різних освітніх програмах. Тоді ж центральним українським кооперативним центром було задумано створення інституту кооперації, кооперативного інституту, який був створений уже після смерті, в 20-му році після смерті Туган-Барановського, було створено Український кооперативний інститут. Тобто ціла вибудована система освітнього процесу, який здійснювався Центральним українським кооперативним комітетом. Тоді ж, в кінці 18-го, на початку 19-го року, Центральним українським кооперативним центром було запропоновано створити за кордоном ОЦУКС – об'єднання центральних українських кооперативів, які б мали центр у місті Відні і намагалися координувати свою діяльність із міжнародними кооперативними організаціями і отримати дозвіл на право мати осібні торгівельні зносини із країнами, а не через російський центральний кооператив. Наскільки їм це вдалося, проіснував ОЦУКС до 1923 року. У Відні його не вдалося зареєструвати. Потім вони створили акціонерне товариство «Лімітед» у Великій Британії. Але у 1923 році Христофор Барановський, який очолював ОЦУКС, він такий попав, знаєте, на гачок російських більшовиків, і вони запропонували йому вигідну процедуру, вклавши гроші у поставку плугів борон на територію України. Ніхто не поставив цих борон, вони залишилися в Румунії, ніхто не дав дозволу уже на поставку їх на територію української
Соціалістичної Радянської Республіки. А як тепер ми вже знаємо, керував цим всім процесом безпосередньо агент НКВС, який піймав фактично Христофора Барановського, такого досвідченого, таку людину. І після цієї акції Христофор Барановський настільки був вражений цим всім, він навіть покинув європейський континент, перебрався на американський континент, помер в 1941 році. Слід сказати, що коли ми говоримо про кооперацію в другій половині 1917 року, на початку 1918 року, ми говоримо про те, що в період форми правління гетьмана Павла Скоропадського він не дуже зацікавлений був в розвитку української кооперації, хоча і не забороняв її. От дехто із дослідників, там Парені, наприклад, пише, що він забороняв. Ні, якби він заборонив, то не створювали б ті інституції, які створювалися в період гетьманату. А не сприяв, скажімо так, уряд гетьмана Павла Скоропадського розширенню діяльності української кооперації. Ну, це різні причини для цього були, не тільки полягали у такій проімперських, можливо, чи проросійських поглядах тих міністрів, які обіймали посади за часів гетьмана Павла Скоропадського, а і, напевне, знаєте, історично вони не могли зрозуміти закономірності розвитку кооперації і її ролі як такої. Слід сказати, що прихід до влади української директорії і період 19-21 років вважається найбільшим періодом розквіту української кооперації. Було прийнято цілу низку законів. От ви на екрані бачите, що уже 26 січня 19-го року ухвалено закон про звільнення українських кооперативних установ від оподаткування. Тобто ті, хто створювали, наприклад, підприємства, хто створювали видавничі якісь проекти, вони на них не поширювалося оподаткування. Далі, закон про видачу довгострокових позичок центральним українським кооперативам. Причому цей закон, якщо ми його подивимося і почитаємо, то в цьому законі акцентовано сказано про те, що вони мають ці гроші вкладати саме в розвиток української промисловості. Тобто позичкові гроші вони мають вкладатися в українську економіку. Звісно, що за часів директорії ми бачимо таке поєднання взаємин влади і безпосередньо бізнесу. В цей час із скарбниці державної кооператорам було виділено 286 мільйонів карбованців на різні проекти. На різні проекти. Далі я навожу цифри, хто дивиться, ви можете звернути увагу на екрані, скільки отримала кооперація за цей час позичок від держави в українській валюті. Більше 660 мільйонів карбованців було виділено. Звідки ми оці дані взяли? У 1922 році міністр фінансів звернувся до Андрія Лівицького із тим, що уряд УНР в еміграції, він потерпає від економічного провалля, в якому вони опинилися, треба звернутися за звітом до української кооперації. І ось українська кооперація, кооператори дали такий своєрідний звіт Андрію Лівицькому про те, скільки витрачено було. Зверніть увагу, рахунки йдуть навіть до 10 копійок там чи до 1 злотого. Тобто чіткість фінансових документів проглядається на кожному етапі розвитку.
Я дивилася ці фінансові документи, вони вражають своїм, знаєте, не просто своєю чіткістю підрахувань, чіткістю видач, підкладенням безпосередньо банківських рахунків під те, куди і як було витрачено. Тому говорити про те, наскільки кооператори співпрацювали із українською державою чи не співпрацювали, тут не приходиться, просто обставини настільки стали складними, що працювати в тих умовах військових було занадто складно. Наступний слайд, прошу, будь ласка. Коли ми говоримо про найбільші українські кооперативні об'єднання, я підкреслюю, що це об'єднання, тобто союзи, то серед них ми виділяємо три найбільших союзи. Це Українбанк. Українбанк розпочав свої операції як Київський союз кредитних кооперативів, Союзбанк. Його статут було затверджено ще 1907 року, і головою був Христофор Барановський. До речі, вони видавали дуже цікавий такий напівсатиричний журнал «Комашня», двомовний журнал, який дуже цікавий, як я, правда, бачила декілька тільки випусків, всі підшивки мені не вдалося подивитись, але от він дуже цікавим є з точки зору подачі матеріалу. Так от, після проголошення незалежності Української Народної Республіки банк почав діяти після 20 листопада 17-го року, почав діяти як Український Народний Кооперативний Банк, Українбанк. І головою Українбанку був Федір Крижанівський. Ми ще про нього поговоримо, нижче не буду наголошувати нині. Головою ради була вища інстанція, голова ради Крижанівський і голова управи, тобто безпосередньо керував всіми процесами Христофор Барановський. Членами правління Василь Мельників, Платон Доманицький. Ця кооперативна організація, як центральна фінансова організація, вона була створена у формі акціонерного товариства. І от ви там бачите, я позначила, що починала із 1 мільйона карбованців, де номінальна акція була 250 карбованців, одна номінальна акція. Але дуже важливо розуміти, що персонально людина не могла стати акціонером банку. Акціонерами банку могли бути тільки кооперативи та їхні об'єднання. Для прикладу, я взяла таке кооперативне об'єднання, як перше українське ощадно-позичкове товариство в Умані, Уманське ощадно-позичкове товариство. Одним із засновників цього Уманського товариства був Петро Федорович Курінний. Взагалі родина Курінних така дуже цікава, як батьком, який залишив свої щоденники за 30 років свого життя. Він їх писав кожного дня, пощоденно. На превеликий жаль, не всі примірники щоденника збереглися, але от там у нас на банері ми дивимося, ми видали щоденник за 19-й рік. Саме цікавий з точки зору того, як він описує пощоденно, підкреслюю, події, які відбувалися в Умані. І дуже цікаво з точки зору того, наскільки людина була організована, він кожного дня писав, скільки він витратив того на те-то, скільки витратив коштів за один день. І так він підраховував практично кожного дня і описував події, які були. Так от, вони разом із ще одним лікарем вклали у створення в 1901 році 100 карбованців, коли вони розпочали свою діяльність як перше Уманське ощадно-позичкове товариство.
На 1 липня 1920 року баланс коштів товариства складав 5 мільйонів 627 тисяч 800 рублів. Це баланс товариства. Вкладів було, тобто вклади, які люди вносили, 3 мільйони 729 тисяч 551 рубель і 10 копійок. От ви можете собі уявити, і 10 копійок. Є брошура, видана одним із членів цього товариства, Олексієвим, про Уманське ощадно-позичкове товариство. Вона вийшла на межі 20-го, він писав її в 20-му році, а вийшла в 21-му році. От він детально описує історію цього товариства, як розвивалося. Але хочу зазначити от таку ще один нюанс діяльності кооперативів. Попри те, що кооператори брали участь там у різноманітних культурно-просвітницькій діяльності, Уманське перше ощадно-позичкове товариство видавало газету «Союз». Причому навіть при денікінцях, які обмежили в різний спосіб діяльність українських товариств, ця газета продовжувала видаватися. Вони створили гімназію імені Бориса Грінченка, музей створили і вкладали в нього кошти. Але я хочу звернути увагу на ще один нюанс діяльності, який є дуже важливим. Був особливий тип фонду у цьому товаристві. І ось оцей особливий тип фонду у 1920 році нараховував 38 118 рублів 54 копійки. Що це був за фонд? На випадок смерті членів товариства, тобто якщо оце перше ощадно-позичкове товариство, там хтось помер, вони виділяли пенсію для членів товариства. Тобто вони для членів родини того померлого члена товариства. Це один із таких нюансів діяльності, окрім того, що страхове товариство було і так далі, ще одна отака, отакий елемент був у діяльності цього товариства. Уманське ощадно-позичкове товариство входило як до складу Українбанку, так і до складу Дніпросоюзу. Тобто до ще одного центрального союзу українських кооперативів. Дніпросоюз, його статут було затверджено в березні 1917 року, і головою правління був Дмитро Колів. До складу входили Павло Вікторів, Галевич, і засновниками були Микола Левицький і Андрій Сербиненко. От що стосується Дніпросоюзу, це була одна із найпотужніших кооперативних організацій, мала не просто філії по всій території України, в таких містах, як Харків, Одеса, Катеринослав. В 19-му році вони філію відкрили в Станіславові, і через цю філію вони мали проводити операції із за кордоном, із австрійськими територіями, із Чехословаччиною. І, тобто це був, знаєте, такий ліфт відкритий для того, щоб можливо було проводити торгівельні операції із за кордоном. Слід сказати, що ними було засновано ще таке кооперативне товариство, як «Українфільм», для пропаганди української культури і так далі. Чим вирізняється діяльність Дніпросоюзу? Вона вирізняється тим, що Дніпросоюз, окрім того, що він володів і мав свої кооперативні установи, він у містах таких, як Олександрія, Катеринослав,
навіть купив на 19-й рік декілька заводів. Тобто в їхньому підпорядкуванні була промисловість України. Це ще одна особливість Дніпросоюзу. Що стосується Дніпросоюзу, я б хотіла зазначити таку невеликий такий нюанс. На 1 січня 1919 року членами акціонерного товариства були 5 всеукраїнських кооперативних централь, 36 кооперативних союзів, 35 споживчих союзів. Тобто це об'єднували різні союзи, і 33 мішаних союзи, і 2 кооперативних банки. Тобто загалом по Україні Дніпросоюз мав 16 філій. Ви можете собі уявити величину цього союзу. Харків, Полтава, Одеса, Умань, Чернігів, Катеринослав. Тобто мережа покриття Дніпросоюзом на 19-й рік була дуже потужною. Але Дніпросоюз спіткав у 19-му році така велика трагедія. У ніч із 24 на 25 березня 19-го року було вбито Павла Вікторєва, тобто одного із визначних членів правління, який керував фактично всіми справами Дніпросоюзу. Разом було вбито його дружину, було вбито членів правління Гавсевича і Ботвиновського. Тобто фактично в 19-му році обезголовлений був Дніпросоюз смертями от таких визначних своїх діячів. Ну, це для розрядки напруженості скажу, що працювали у Дніпросоюзі дуже багато визначних людей того часу. І на смерть Павла Вікторєва Павло Тичина написав вірш «Свобода», а Кирило Стеценко написав музику навіть. І декілька разів виконувалася ця пісня капелою Кошиця уже за кордоном, знаєте, вшановуючи пам'ять таких визначних українських кооперативних діячів. Слід зауважити наступний слайд. Щодо Централу, третього визначного великого кооперативного союзу Централу, це було сільськогосподарське товариство. І воно організоване, як, знову ж таки, із дрібних кооперативних союзів. Головою правління був визначний економіст свого часу Володимир Коваль. Доля цієї людини дуже цікава. Він не просто був таким організатором, він був ще і теоретиком, і практиком освітньої саме галузі, де викладав і в кооперативному інституті. У 21-му році він емігрував за кордон, жив трохи в Німеччині, і вже в Німеччині створив технікум для освіти українських емігрантів. Потім у 23-му році переїхав до Чехословаччини. Відоме його листування із Симоном Петлюрою, де він давав такі свої дуже цікаві поради із економічної, політичної точки зору, як розвиватися українській політичній еміграції, як розвиватися уряду НР в еміграції уже після поразки Української революції. Якщо говорити про Централ, то от на слайді ви бачите, що на 1 липня в Централі було об'єднано 41 кооперативний союз, 728 кооперативних товариств. І баланс на 20-й рік
на 1 жовтня 2020 року складав 147 мільйонів 707 тисяч 380 карбованців. Він мав свої, знову ж таки, агентури в Одесі, Харкові, Вінниці, Полтаві, Катеринославі. Що стосується діяльності центральних українських кооперативних установ у період революції, вони зробили і започаткували те, що потім більшовики будуть називати українізацією в Україні, коли вони будуть українізовувати за постановою 20 березня 1923 року, будуть українізовувати безпосередньо не українців, а будуть українізовувати бюрократичний апарат, російський бюрократичний апарат, який захопив владу на території України. Причому будуть робити це руками тих українців, які пішли на співпрацю, українських політичних діячів, які пішли на співпрацю із російськими більшовиками, як Еланський або Елан Василь Блакитний, як Сергій Пилипенко, які будуть виконувати завдання по українізації не українців, а по проштовхуванню і просовуванню комуністичних ідей у народні маси. Тобто абсолютно з іншої точки зору будуть впливати на свідомість, не тільки там загальнонаціональну свідомість людей, а для того, щоб ці люди сприйняли нову владу, яка встановилася на території України. Слід сказати, що українські кооператори дуже поважали Михайла Івановича Туган-Барановського. І коли він 21 січня 2019 року помер, їдучи в Одесу на переговори, то саме його іменем названо було відкритий кооперативний інститут імені Михайла Туган-Барановського. Слід сказати, що окрім оцих кооперативів центральних, про які я сказала, що існували там видавничий кооператив «Книгоспілка», будівничий кооператив «Оселя» і так далі. Я не буду всіх називати їх, хочу сказати лише про те, що українська кооперація в 17-23 роках, в період Української революції, вона дала великий поштовх і старт для розвитку взаємин між бізнесом і українською владою. Тобто, якщо ми подивимося, скільки було шкіл відкрито, скільки книгарень, які видавничі проекти були здійснені українськими кооператорами за дуже невеликий термін, це 17-20 рік, бо фактично в 21-му році більшість із них безпосередньо опинилася в еміграції, бо у жовтні 1920 року український уряд і військо перейшло кордон Польщі і опинилося у Польщі на правах безпосередньо військо було розміщене у військових таборах, а уряд УНР перейшов на уряд в еміграції. Слід зауважити ще наступний слайд, будь ласка. Зауважити ще про одного визначного діяча української кооперації, це про Миколу Левицького. З огляду на розвиток централу як кооперативного союзу, кооперативної інституції, Микола Левицький був тією особою, хто перший почав закладати оці сільськогосподарські товариства. Тобто, якщо ощадно-позичкові товариства, вони існували ще з другої половини 19 століття, то саме сільськогосподарське товариство, яке він відкрив у селі Федвар, це було першим сільськогосподарським, 896 році, першим сільськогосподарським товариством. І вже на початок 20 століття, от я вам навожу цифру, уже на Херсонщині було 125 таких сільськогосподарських товариств, які безпосередньо як кооперативні товариства працювали. Микола Левицький був членом Української Центральної Ради, він же був дорадником і
таким своєрідним методистом по організації українського кооперативного руху у 17-18 роках і брав участь у створенні і Централу, і Дніпросоюзу, і Українбанку, тобто допомагав у створенні цих кооперативних установ. Після революції Левицький залишився в Україні. Він не був репресований, він помер в 36-му році своєю смертю, але його досвід, ви знаєте, вже не знадобився більшовикам, тому що кооперація була одержавлена, те, що я називаю, вона стала не приватною ініціативою, а у 20-х роках кооперація була одержавлена. Тобто вона стала своєрідною державною інституцією. Я не знаю, ви вже всі молодші, а я от ще пам'ятаю, навіть школяркою була, то ми платили, була така книжечка спеціальна кооперативна, і там були марочки, і 10 копійок ми платили кооперацію на розвиток державної кооперації. Куди ті йшли 10 копійочок, ми не знаємо, але кожного, навіть школяра, зобов'язували платити от внески на розвиток української кооперації. Тобто, наступний слайд, прошу, будь ласка. Якщо говорити про визначних українських кооператорів, які безпосередньо долучилися до розвитку української кооперації, то на першому місці, напевне, варто було б назвати, як я вже говорила, це прізвище Михайла Івановича Туган-Барановського. На такому другому місці я б поставила Сергія Бородаєвського. Чому як Туган-Барановський, так і Сергій Бородаєвський, вони поєднали практичну діяльність у кооперативному русі із осмислення теоретичних завдань української кооперації, кооперації загалом, і внесли свій внесок у розвиток безпосередньо кооперації міжнародної. До речі, Сергій Бородаєвський, він був членом міжнародної, уже на еміграції, був членом міжнародної організації кооперативних союзів і навіть у 28-му році отримав одну із премій за одну із своїх наукових праць і публікувався 6 мовами, його праці опубліковані у європейських країнах: чеською, німецькою, англійською, польською, іспанською мовою, праці із історії кооперації, з історії кооперативного руху. Що стосується тих, це Борис Мартос, Володимир Коваль, безпосередньо виїхали на еміграцію. Тобто в 20-21 році кожен із них в різний час виїхали на еміграцію і продовжили там свою діяльність. Ну, найдовше життя прожив Борис Мартос. Він 98 років прожив. Помер на 99-му році у Сполучених Штатах Америки. Ті, хто або залишився, або повернувся в Україну, кооператори, як, наприклад, Федір Крижанівський, який працював у конторі Держбанку в Києві, а потім у кооперативних установах Київсоюзбанку і був одним із організаторів, залишившись в Україні, в 20-х роках їх не чіпали, а от на початку 30-х років почалися арешти. В 30-му році заарештовано Федора Крижанівського органами державного управління УРСР. Засудили на 3 роки, до УВО прицепили його. Потім повернувся до Києва, але тих, кого вже один раз засуджували, їх по черговий раз тягали, другий раз, третій раз, ну і врешті-решт у 38-му році він був розстріляний. Що стосується Дмитра Коліуха, точно така сама історія. Коліух, який очолював Дніпросоюз,
брав участь у державотворчому процесі, тобто був і генеральним секретарем продовольчих справ, членом УРСДРП. В 20-му році почав працювати у органах радянських Української Соціалістичної Радянської Республіки. І врешті-решт на початку 30-х, в 34-му році його було заарештовано. До речі, у Вікіпедії я спеціально перевірила, там вказана дата, невідомо, коли помер. Я знайшла про те, що в Алматинській області ухвалою трійки він був розстріляний 13 лютого 1938 року. Наступний слайд. Дуже визначну роль у житті кооперативного руху мали три брати Доманицькі. Василь Доманицький, Платон Доманицький і Віктор Доманицький. Це три брати, які доклалися, знаєте, пішли стопами свого найстаршого брата Василя Доманицького, який був не просто там публіцистом, літературознавцем, і в Петербурзі працював в Першій Державній Думі. Себто багато проєктів були зав'язані на його імені і на його постаті. Після смерті свого брата вони продовжили от оцю якусь таку родинну лінію кооперації. Наступним був Платон Доманицький. Платон Доманицький якраз був редактором того тижневику «Муравейник Комашня» і інструктором Уманського кооперативного Уманського земства, де вчив кооперативним справам, проводив курси для кооператорів і так далі. Остання дата, яку згадує Руслана Давидюк, яка досліджувала історію України. Він в 21-му році переїхав на Волинь. І от остання дата, яку вона знайшла, це 27-й рік, коли є згадка про його діяльність у Ковелі, де він очолював, вірніше, народний кооператив і власником книжкової крамниці був. Подальшої інформації про його, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня невідомо. Чи він був репресований після 39-го року, що скоріше за все, на превеликий жаль, це невідомо. Отам стоїть 44-й рік, це під питанням. Тому не можу сказати, наступний слайд, яка його доля. А от цьому братові Віктору Доманицькому, ну, повезло, мабуть, найбільше, тому що він виїхав за кордон у 1921 році, тоді, коли, знаєте, в 22-му, перепрошую, році, коли уже під ногами там все горіло на підрадянській Україні. Він виїхав спочатку до Німеччини, а потім перебрався у Чехословаччину і довгий час до Другої світової війни працював в Українській господарській академії. Він так само був не просто практикуючим кооператором, а так само і писав наукові статті, був продеканом факультету права і суспільних наук. Післявоєнний період у університеті українському в Мюнхені. Після 49-го року проживав у Сполучених Штатах Америки. Є дані про те, що декілька статей він написав уже в такому, ну, доволі похилому віці, які стосуються саме українського національного визвольного руху. Підводячи підсумки під діяльністю української кооперації і якого досвіду ми можемо набути за рахунок того, що пізнаємо безпосередньо діяльність української кооперації, українські кооператори розгорнули дієвість свою під час Першої світової війни і під час Української революції в такий спосіб, що вони війшли в конкуренцію із російським єврейським капіталом в Україні. І якщо російський капітал був зосереджений на Москву і Петербург і на
російську монархію, якщо єврейський капітал був зосереджений, я це називаю, на внутрі себе, себто на розвиток своїх громад, то український капітал доклав зусиль для розвитку не просто культурного простору України, а так само економічного простору України, що дало можливість вистояти впродовж практично 5 років під час навали російських більшовиків і не тільки російських більшовиків, а так само російських монархістів, і навіть продовжити свою діяльність у 20-х роках на території Волині. Українбанк і представники Українбанку на Волині, в Луцьку у 20-х і до початку Другої світової війни відкрили Українбанк, і Українбанк продовжував існувати і фінансувати кооперативи українські, які виникали на території Волині, тобто не підконтрольної Радянському Союзу. Боротьба із цим кооперативним рухом, на цю боротьбу був навіть спеціально кинутий Юрій Коцюбинський для того, щоб виявляти тих, кого можна підкупити було у процесі, знаєте, як завжди більшовики це робили, перетягнувши на свій бік того чи іншого політичного діяча, кооперативного діяча і так далі. Ця конкуренція, вона заклала не просто протиріччя між українським економічним простором і українською кооперацією, а протиріччя на світоглядному рівні, протиріччя на ідентифікаційному рівні, тобто український бізнес ідентифікував себе саме з Україною, саме з українським простором. І ідентифікував себе із культурним простором. І це, я думаю, що і до сьогоднішнього дня є одним із інструментів, продовжує залишатися, одним із інструментів, який можна і можливо використовувати в сучасних умовах для того, щоб долати бідність, для того, щоб мати систему суспільної організації і для того, щоб мати можливість суспільних ліфтів, тобто те, що дозволяє просовуватися організовані спільноті для різноманітних проєктів, не тільки економічних, а так само політичних і культурних проєктів. Дякую за увагу. Дякую за увагу. І, шановні колеги, тепер ми можемо вже переходити до моменту постановки питань нашому шановному доповідачеві, висловлювання своїх спостережень, рефлексій щодо почутого. Для того, щоб у нас була можливість це робити послідовно, будь ласка, користуйтеся функцією піднятої руки в Zoom. От. Хто не знає, як це зробити, не соромтеся, повідомляйте, будь ласка, про те, що у вас є питання в голос, і вам буде надана можливість його поставити. Так, будь ласка, пан Олег Пластун. Доброго вечора. Хотілося подякувати пані Валентині, а також сказати, що вона дуже допомогла. Там остання слайд-шоу був про Віктора Домантицького. То це якраз викладач Миколи Кушніренка, бо я пишу дисертацію по... Кушніренку ви пишете? Ні, я пишу по Кролевецькому, Кролевеччині 17-21, а він з Кролевецького повіту, як наймолодший вояк УНР. То саме якраз у нього він викладав, і він в 66-му скидався $20 на його пам'ятник, але там в моїх, розробках було написано В. Домантницький. Я думав, чи Василь, чи Віктор. Ну, Василь, брат, помер в 2010-му, значить, автоматично це Віктор. Да. Так що дякую вам велике. Я хочу сказати, що там на банері, де ви щойно бачили, на останньому кадрі, це є будинок у першого Уманського ощадно-позичкового товариства, 4-поверховий будинок, який зберігся до сьогоднішнього дня. Ще до революції цей будинок було електрифіковано, був водопровід в цьому будинку, тобто це було таке, дуже презентабельне приміщення, яке купило перше
Уманське ощадно-позичкове товариство. Я висовувала таку ідею, що хоча б там повісили меморіальну дошку про те, що тут цей будинок належав ощадно-позичковому товариству і був одним із організаторів Петро Федорович Курінний. Прошу, будь ласка, можливо, ще запитання. От, будь ласка, можна бачити цвітину цього будинку. Я спеціально на ньому вирішив акцентувати з огляду про те, що пані професор до нього звернулася. Так, і так, дійсно, запрошуємо ставити питання надалі, будь ласка. Знову ж таки, якщо хтось не знає, як робити, як підняти руку в зумі, просто повідомте, що у вас є питання чи спостереження, і вам буде надана можливість поставити питання. Так, ну окей, тоді, як завжди, питання почну ставити я. Давай. І ось у мене є наступний момент. Справа в тому, що я, звичайно, ну, тобто я не є істориком, який безпосередньо займається аспектами економічного розвитку України на початку ХХ століття, да? От, сфери моїх наукових зацікавлень трошечки далі. Но є кілька таких нюансів. Коли ми говоримо про кооперацію в аспекті історичному, да? То є одразу кілька таких ліній, до яких нас звертає курс шкільний, ну і, якщо можна так сказати, популярна культура, і, до речі, доволі часто не українська. Тобто, про що я кажу мову? Кооперативний рух у нас асоціюється насамперед з величиною з протистоянням українського національного руху, польському руху, який був позбавлений, ну, мається на увазі, коли ми кажемо про український культурний рух на Галичині під владою Австрійської імперії, то насамперед ми палюємо до того, що це рух, який не має буржуазії. Да, тобто, і от как би кооперативний рух – це був спосіб заснувати принаймні нижчу ланку буржуазії. Ну, буржуазію, от ми її називаємо за марксистською методологією. З іншого боку, тут я вже апелюю до своїх зацікавлень польську історію. Те ж самі процеси раніше, більш високого рівня, відбуваються на польських землях. Причому, ну, от в польській культурі за часів Переля там постала ціла низка історичних серіалів, наприклад, «Найдужча війна в Європі». Ще один, просто не можу згадати, там розповідається історія цілої родини. Ось, і ось, яка переживає там з часів від 19 століття, зазвичай це дотично познання, тобто Вілкопольське, яке було під польським, під прусським забором. І там польський кооперативний рух – це спосіб економічної об'єднання і протистояння прусській експансії і Німеччині. От, щось подібне, наприклад, також це польське королівство або Привісленський край під владою Російської імперії вже протистояння з росіянами. Да, вже після січневого повстання, його придушення. Ось. А от коли ми говоримо про землі в складі Російської імперії. От ви зауважили, що да, єврейський рух, він просто був спрямований на розвиток власної єврейської громади. От, хоча я думаю, що збереження ідентичності для них це теж було надзвичайно важливо. Но от в контексті українського, український же, в принципі, навіть з того, що ви казали, це теж якби такий аспект, який може цілком вписуватися в схему українського національного відродження, яку ну, Мирослав Грох розробив, наприклад, для чеського руху, а Шпарлюк, Андреас Капелер її застосували до українського руху. Я ж правильно? Нічого не... Ну, ні, все правильно, все правильно. Ну, от мені просто тут цікавий такий момент. Ви сказали про те, що російський рух, він зосереджений на Москву і Петербург, але мене цікавить два нюанси. Нюанс перший. А де в Україні був представлений цей рух і їхня економічна ніша? В Україні вони представлені були в двох центрах. Це Харків і Київ. В Одесі, до речі, в Одесі вони конкурували із українським рухом.
в Одесі весь час відбувалась конкуренція. І вона розпочалася, ця конкуренція, ще в середині 19 століття. І не припинялася до часів Української революції. Ми можемо сказати, згадати про те, що на третьому українському кооперативному русі, коли йшло питання в кооперативному з'їзді, перепрошую, то саме харківські і київські союзи кооперативні не підтримали розвиток України. Тобто ті якраз кооперативні союзи, які були проросійські налаштовані, вони не підтримали. Знаєте, чому не підтримали? Бізнес, він потребує простору, так само, як і церква. Церква потребує так само простору. І простір в замкнутому середовищі однієї країни, і простір від Карпат і аж по Владивосток, це зовсім інший простір, який дає для бізнесу більше можливостей. А якщо візьмемо від Тихого океану і до, там, скажімо, Атлантичного океану, то він ще дає більше простору. Тому бізнес, він завжди буде між Сцилою і Харибдою, тобто між поняттям національного і між поняттям глобального. Чому ми говоримо про національний бізнес, який пов'язаний з національною свідомістю? Я з цього почала, і це є важливо. Як для поляків це було важливо у Привісленському краї, саме у зосереджені кооперативи на території, на польське національне, так само конкуренція між поляками була в межах території Східної Галичини. Чому конкуренція? Конкуренція за простір, конкуренція за власність. І ця конкуренція, вона не тільки була з точки зору політичної конкуренції між там ЗУНР і між поляками, а конкуренція була за що на західноукраїнських землях? Ви всі прекрасно маєте знати. За рафінерії. Тобто конкуренція йшла за те, хто буде качати нафту, чиї компанії, і які компанії будуть качати нафту, починаючи з 21-го, 22-го, 23-го і так далі років. Євген Петрушевич навіть звертався до британців із тим, що він в концесію віддасть безпосередньо рафінерії державні на західноукраїнських землях, аби тільки вони визнали самостійність, бо з 20-го року він відстоював самостійність Східної Галичини. Але так не вийшло. Рада амбасадорів вирішила на 25 років передати Польщі. Те ж саме буде стосуватися і концесій, які будуть надавати більшовики західноєвропейському бізнесу на території Росії. Я не знаю, чи знають наші слухачі це, але починаючи із підписання угоди між Радеком і між представниками Великої Британії у Амстердамі в 19-му році, коли вони зробили великий бізнесовий прорив, і Радек сказав про те, що ми готові пожертвувати певною територією, але ми не пожертвуємо революцією і владою у Росії. З 21-го року вони в концесії почали передавати що? Бакінську нафту. Але уже азербайджанці не мали права давати концесії. Були республіки, Грузинська республіка, Українська республіка. З 21-го року ніяка Українська Радянська Соціалістична Республіка не мала права давати в концесію якусь свою завод, територію і так далі. Це робилося тільки з Москви. Тому оці нюанси є важливими. Я ще забула сказати теж один дуже цікавий нюанс. Німеччина була винна українським кооперативам Українбанку і Дніпросоюзу 50 мільйонів німецьких марок.
39 Українбанку, 11 Дніпросоюзу. Як ви думаєте, де вони поділися? От у нас сидить аудиторія. Де поділися ці 50 мільйонів? Напередодні Ганноверської конференції Павло Чижевський писав про те, що якщо до Андрія Лівицького і до Віктора Приходька, який був заступником міністра фінансів, якщо ми виставимо зараз через наші кооперативи Німеччині і німецьким державному і приватним банкам виставимо свої претензії, а у 200 разів курс стрибнув, то німецькі банки, які винні українцям, і державний банк, їх чекає крах. Це з листа Павла Івановича Чижевського. Чому чекає крах? Тому що вони мають виплатити ці гроші, а вони не можуть їх виплатити. І чим вони розплатилися? Поїхали на Генуезьку конференцію. На Генуезьку конференцію послали не тільки Чичеріна, а і Християна Раковського від імені уряду Української Народної Республіки. І вони урапало, знаєте, є у дипломатії таке слово, підписали угоду у піжамах. Знаєте, що таке в піжамах? В 2 години ночі прибула більшовицька делегація в резиденцію урапало до німецької делегації і запропонувала такий їм проєкт, від якого Німеччина не могла відмовитися. Вона їм запропонувала пробачити гроші, які вони винні українським кооперативам, а за це Німеччина їх має визнати. І Німеччина визнала Українську соціалістичну Радянську Республіку як окрему республіку. Тобто торг про незалежність і про територію і про ресурси, він не тільки йде сьогодні, він почався саме тоді, у період Української революції. І сьогодні він тільки просто продовження того, що почалося в період Української революції. І ми сьогодні з вами спостерігачі того, як це буде втілюватися в життя. Тільки у 20-му році Ленін писав, починаючи з 19-го року, писав і до Антонова Овсієнка, і до Орджонікідзе у Харків. Хліба, дайте нам хліба, раді Бога, дайте хліба. Сьогодні що ми робимо? Себто от історія має аналогії, але історія ще й повторюється в четвертому поколінні, коли люди не засвоюють історичні уроки. Можливо, ще запитання, прошу. Да, ну, шановна пані професор, але я тут, до речі, згадав, другий польський фільм – це «Ближче і ще раз ближче». Ще раз ближче. Да, он дотичі Горного Шльонського. Угу. От, ну, мені питання економічна галузь, яку посідав російський капітал, яку вони займали нішу? Це був сільськогосподарські кооперативи, це були кооперативи з виробництва, ну, тобто сільськогосподарської техніки. Тобто, чи це переробляння сільськогосподарської продукції? Ні, це була ощадно-позичкова. Це була ощадно-позичкова найбільше ощадно-позичкова російська і єврейська. Промислова була найбільше в українському централі зосереджена. А, ну, тобто, це постачання була споживча і ощадно-позичкова. Найбільше ощадно-позичкова. Грубо кажучи, так. Це логістичний лихварський капітал. Так. Логістичний лихварський капітал, це вже сьогоднішньою мовою, можемо так сказати. Так, окей, добре, дякую. Питання, шановні колеги. Між іншим, я би от, нам з вами треба буде потім поговорити. Український аспект Рапало – це дуже мало знаний аспект, да, тому що, в принципі, ті, хто
навчалися ще, ну, я, наприклад, 79-го року народження, та, в університеті я закінчив у 2002 році, і у мене, скажімо так, завжди я любив хіхікати зі своєї університетської освіти, тому що історія України – це щось одно, як казав Голохвастов, вот, а ось то все інше – це щось інше. Ось, а при цьому, коли я ще був студентом, мені вже під кінець четвертого курсу, прислухаючи міжнародні відносини, там, наприклад, про Варшавську угоду, я ставив питання лектору, а він отримує гроші з Москви чи з української скарбниці? Тому що мені якось не зовсім зрозуміло, чому я про Варшавську угоду мушу слухати, як вона впливала і підривала позиції Москви, коли я громадянин України, і лектор начебто теж викладає в українському виші. От, чому і Рапала загальновідомо, це перша угода прориву більшовицької влади, да, прорива більшовицької, яка і так далі поклала край ізоляціонізму, який організував Захід. От, тобто, і типу це угода двох парів. Угода Веймарської республіки, яка обтяжена виплатами по Версальському по Паризькій мирній конференції. І радянської влади, яку ніхто не визнає, і ось, значить, два парі зійшлися і почали один одного допомагати. Український аспект, ну, це даже зараз дуже мало знаний. Я от підручники передивляюся, там немає цього. Навіть українських підручників. Ви знаєте, колись я писала статтю про це, якраз про це статтю у український історичний журнал. І Валерій Федорович Солдатенко був дуже противним тому, щоб цю статтю опублікувати в 2009 році. Я не здивую. Він не просто проти був. І єдиний, хто захистив оцю статтю тоді, це Руслан Якович Пиріг. Угу. Що це не видумане мною. Це не видумане мною. Там все на документах, все на джерелах. Не придумане мною. До речі, той, хто підписував угоду Рапало, буде застрелений. Ну, от бачите, нам треба записати вебінар про український вимір Рапало. Це обов'язково. Так, колеги шановні, будь ласка, питання нашому шановному лекторові. Тут надзвичайно цікава низка важливих аспектів, які просто в літературі, на жаль, не зустріли. А ви знаєте ще один, поки думаю, чи задавати запитання, чи ні? Ще один важливий аспект 19-го року і аспект погрому у Проскурові. Ви знаєте про те, що після погрому у Проскурові всі фінанси українські за кордоном за вказівкою євреїв були заблоковані в усіх країнах світу. В тому числі і, наприклад, особисті кошти Павла Скоропадського. До 22-го року він не міг користуватися ними, тільки після 22-го року отримали дозвіл користуватися їхніми власними коштами. Ну... А навіть те майно, яке українські кооперативи купили в українців у Сполучених Штатів Америки, воно в Бордо прибуло безпосередньо у Франції, на нього набуло накладено арешт. І за нього судилися, суди були величезні у Франції і у Відні судилися. І врешті-решт вони програли, ну правда виграли, Шульгіну досталась машина, як представнику української дипломатії у Парижі. А все решту було конфісковане. Ці аспекти також потребують детального висвітлення. Колеги, чи є ще питання? Чи виникли вони? Якщо ні, я продовжу питання. Я завжди люблю ставити питання. У мене питання щодо Христофора Барановського. Я не зовсім зрозумів, а в чому полягала операція АГПУ? Тобто, вони спонукали людину, ну, тобто спонукали людину вкласти... Амстердамське акціонерне товариство із... від імені Амстердамського акціонерного товариства безпосередньо звернулися до Христофора Барановського. Я знаю навіть прізвище цієї людини, він уманчанин за походженням. І Христофор Барановський подумав, що він його знає як свого
земляка по діяльності в Умані ще. І вони вирішили зробити такий бізнесовий проєкт, в який Христофор Барановський вклав державні гроші. Але далі Румунії ніхто не пропустив цей товар. Він просто залишився у Румунії власністю Румунії. От це була величезна, там вкладені були солідні гроші. Це величезна спецоперація була, на яку піймали Христофора Барановського. Тобто та спецоперація була доведення до банкрутства, грубо кажучи. Доведення грубо до банкрутства, так. А він був міністром фінансів на той час. І це було, знаєте, ну таке неочікуване, бо він був дуже досвідченим кооператором, досвідченим фінансистом. І те, що він попався на таку, бо він розраховував, що вкладучи гроші, поставлячи там ті борони, плуги, бо весна настає, поставлячи ці борони, вони отримають додаткові гроші і в такий спосіб зможе вийти із фінансової кризи. Да. Це просто промах його, але можливо, навіть певна наївність наших державних діячів і кооператорів, які не розраховували на те, що можуть бути такими підступними методи більшовицької агентури. На той час більшовицька агентура діяла найпотужніше у Амстердамі, у Берліні, у Відні і в Парижі. От оце такі центри, де більшовицька агентура працювала дуже потужно. Далі вони кинуть свою увагу після 23-го року на Велику Британію. Ну, правильно, Велика Британія все ж таки в міжвоєнний період і навіть післявоєнний, ну, після Другої світової, це для Старої Європи центр фінансового обігу капіталів. Це зараз а в 41-му, да, а в 41-му році виймуть доповідь Макіндера, яку він зробив у 20-му році. Відомий геополітик Макіндер, який в другій половині грудня 1919-го, на початку 20-го року, була споруджена з 21 людини британським парламентом комісія, яка проїхала Варшаву, Бухарест, Софію і вставку Денікіна приїхала. І вони зробили такий величезний аналіз тої ситуації, яка є, і чи варто британцям підтримувати Українську Народну Республіку. Макіндер пропонував їм зробити буферною державою, буферну державу. Вони відмовились з цього плану, і цей план був заморожений, тобто засекречений до 1941 року, коли почалася Друга світова війна і торкнулася вже Великої Британії. Викликали тоді Макіндера, і Макіндер розробив їм нову геополітичну стратегію. Ну, це нереалізовані проєкти. Ну, це так, нереалізовані проєкти. Це яка... Але доповідь була засекречена аж до 1996 року. Ну, а що тут такого? У британців, між іншим, якби вони досі, вони ж продовжили ще на 25 років відкриття цих архівів дотичних Другої світової війни. Так, так, так. Тому багато чого засекречено ще ми. Так. Знаєте, шановна пані професор, є ще один такий нюанс. Мені надзвичайно, тобто доповідь була надзвичайно інформативна, надзвичайно дякуємо, так я з такому аспекту не презентувався. Є, правда, момент, який мене дещо, не щодо основної частини, щодо вступної частини, дещо за... Ну, викликає в мене певні суперечності. Ось у вас була теза про те, що з 1840 року розпочинається російська експансія російського капіталу в Україну. Mm-hmm. Ну, підводні російські імперії. Наскільки я пам'ятаю, то, в принципі, про це навіть Олександр Гоблін писав, що український капітал на момент втрати державності Гетьманщини і процес повноцінної інкорпорації, який затягнувся там до
По-моєму, 1835 рік, якщо я не помиляюся. 1835 року, так. Так, коли скасовується Магдебурзьке право і припиняється дія Литовського статуту. От, це кінцева дата інкорпорації. Так ось, на момент, коли здійснюється інкорпораційні перетворення в 80-х роках, на українську спільноту перекидається імперський поділ на стан. В Російській імперії було 6 купецьких гільдій, в залежності від фінансового розміру фінансового капіталу, що зароблявся протягом року. Українці не потрапили, жоден українець не потрапив до першої, і я навіть не пам'ятаю, чи потрапили вони до другої. Друга передбачала обіг 100 тисяч карбованців. Переважно потрапили до третьої, четвертої. До третьої, четвертої, так. Ось, тобто вже ізначально фінансово ці... Україна вже ізначально була фінансово якби не спроможна протистояти. Але ж це 80-ті роки 19 століття. Ну так. Це 80-ті роки. На 30-ті роки в економіці України ще були задіяні ті речі, які не спромоглися укази 1720 року про мита. А коли 1722 року мито наклали на товари, які експортуються Україною, тут потерпав не тільки український бізнес, а так само і єврейський бізнес, бо вони в основному експортували товари із-за кордону і їх продавали. А накладення мита на ці товари це, знаєте, просто швах із того, що неможливо виходити за рамки неможливого. Тобто до 40-го року українська легка промисловість була однією з найпотужніших у Російській імперії. Після 40-го року українська легка промисловість фактично щезла. А легка промисловість була хіба не державною? Ні, вона була двох типів, і державна, і приватна. Все, вона щезла, її не було. Оці всі фабрики по виготовленню такого всякого того, що... Ну, хоча одяг... бумажної і шерстяної ткани. Так, чому шерстяна ще? Шерстяна вже поставлялася для армії. Так, правильно, це найбільш успішно вважалося. Це ж найбільш успішно, так, це найбільш успішно. Чому у період Першої світової війни українські кооперативи із 16%, які вони мали у бізнесі, стали 70% займати? Чому? Тому що вони поставляли продовольство для армії. І це було підйом величезний розвитку постачання продовольства для армії. І в цьому конкуренція вийшла. Окей, а ще дуже цікаво, чому? Тому що український бізнес вів дуже чесно свої справи із тими, у кого він купував продукти, тобто у населення. І це так само інтерес. Так, щоб я не... Ну, в принципі, я завжди за монополію, якщо вона моя. Ну, може, у кого ще є питання? Окей, тоді я ставлю питання. Мабуть, не скажу, що крайнє, але все ж таки. Ще одна ваша теза про те, що з 4 генеральних... Ой, господи, перепрошую, з 10 генеральних... З 9 генеральних секретарів 4... Кооператори. Так, були пов'язані з кооперативними рухами. І посідали поважне місце в їхньому побудові. Ось тут є такий цікавий момент. Пов'язаний з тим, що одна із тез, чому українські визвольні змагання 17-21 років зазнали поразки,
зводиться до того, що українці не мали адміністративного досвіду правління. Ви знаєте, я вже про це писала і говорила, і студентам завжди своїм, коли я викладала історію України, я говорила, що це абсолютно неправда. Українці мали, ті, які творили Українську Центральну Раду і Українську Народну Республіку, мали величезний досвід роботи у російських державних установах. Тобто вони в бюрократичній системі, як вона твориться, вони дуже потужно розумілися. Я наведу вам маленький приклад. Приклад із введенням української грошової одиниці. Ви можете собі уявити, що за 2 місяці із половиною українська грошова одиниця від розробки її дизайнової до друку пішла у оборот. Ви можете собі це уявити? Ну так, а чому б ні? Швидкість того, з яким недержавна нація і нація, яка не розуміється на цьому, зробила і впровадила в життя українську грошову одиницю. А керував цим процесом Михайло Кривецький. Михайло Кривецький готував пощорічно бюджетну записку для Російської імперії. Російські більшовицькі агенти у 20-х роках, коли Михайло Кривецький жив у Парижі, у Франції, вони за ним ганялися з тим, щоб його зробити поворотцем на територію Української Радянської Республіки. Тобто це тільки один маленький нюанс. Причину поразки треба шукати зовсім в інших чинниках. А. В геополітичних. Б. В непідтримці національних меншин українського національного руху. Третє. У підступності методів і способів, які застосовували більшовики щодо території України і українців. В чому вони полягали? Вони полягали у тому, що, якщо ви знаєте, 20 грудня вже було створено каральний орган. Далі вони використали українські політичні партії, зробивши всередині їх розлом. В 2 найбільших політичних партіях – це Українській партії соціалістів-революціонерів і УСДРП – Українська соціал-демократична робітнича партія. І от зробивши цей розлом, вони в подальшому скористалися ним для того, щоб захопити територію України. Добре, дякую. Ну і, шановні колеги, оскільки я не бачу піднятих рук і не бачу бажаючих висловити рефлексії з приводу почутого, то ми будемо закривати наш вебінар. І я запрошую для завершального слова професора Валентину Піску. Ну, я хочу, по-перше, пане Владиславе, вам подякувати за те, що ви мене запросили на таку співбесіду нашу з вами вдвох. І хочу сказати, що такі подібні проекти, вони є дуже важливими, але ще важливими тільки тоді, коли вони будуть настільки інформативно розповсюдженими для того, щоб люди могли розуміти про ті закономірності, які діють не тільки в сьогоднішній час, вони діяли колись, вони продовжують діяти і сьогодні. Знаєте, я люблю Едварда Саїда формулу про те, що минуле, воно не минуло. Минуле, воно є теперішнім, а теперішнє є настільки надзвичайно складним, що дуже складно, як ми із цього теперішнього виберемося. Я вам дякую всім за увагу, хто долучився і хто зміг послухати нас. Я вам також дякую, сподіваюся дуже на подальшу співпрацю, що це наша з вами перша, але не крайня зустріч. От. Я дуже розраховую на
висвітлення на вебінарі українського виміру Рапала. Ну і тепер уже, як би завершуючи, я звертаюся до всіх тих, хто буде дивитися нас у записі. Передусім, підписуйтеся на канал «Історичний вебінар», «Історикал вебінар» на Ютубі. Підписуйтеся обов'язково із дзвіночком, аби знати про нові надходження на канал. Я хочу звернути вашу увагу, що зараз на каналі вже 138 різноманітних вебінарів, які охоплюють собою висвітлення історії насамперед України, Польщі, Білорусі, трохи зачіпає Молдову, перепрошую, зачіпає, наприклад, португальську колоніальну імперію. Uh-huh. Ось у нас є, наприклад, що також у нас є рубрика «Російстика», в якій ми запрошували виступати російських істориків, що не підтримували агресію, яка розпочалася 20 лютого, і які не підтримують агресію, повномасштабну агресію, яка 20 лютого мається на увазі 2014 року, які не підтримують, звичайно ж, агресію вже повномасштабно. Можливо, ця рубрика буде продовжена в залежності від того, чи знайдемо ми порозуміння з подібними істориками. Но за будь-яких обставин я запрошую ще раз всіх підписуватися на канал, поширювати це відео, поширювати будь-яке відео, яке вам сподобається. Під цим відео, будь ласка, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментаря, напишіть, можливо, питання, які у вас, які, якщо ви не змогли прийти, поставте питання, будь ласка, нашому шановному історикові. Якщо питання буде дійсно фахове, я безпосередньо звернуся до пані Валентини. Я думаю, вона в своєму щільному графіку знайде можливість вам відписати. Так, я відповім на Ютубі. Так що, будь ласка, проєкт інтерактивний, і тільки українська активність, не ледачість, буде сприяти насамперед його розвитку. Я ще раз повторюся, що українцям не варто бути ледачкуватими. Я не знаю, як там проєкти телевізійні, тому що тут важко щось сказати, завжди вирішують ті чи інші аспекти проєкту телевізійного, але українці в науковому плані давно вже заслуговують мати власні такі потужні проєкти, як, наприклад, мають поляки з ІПНом, чи англомовний канал History, який охоплює всі аспекти і фактично всю історію людства в усіх державах. Так що не будьте байдужими, не будьте ледачими, поставте нам вподобайку, напишіть нам коментаря, поширте це відео. І будьте підписником каналу «Історичний вебінар». Тепер я переходжу до однієї з найголовніших подій. Ми записуємо це відео в часі повномасштабної московської агресії, яка триває з 24 лютого 2022 року. В принципі, коли зараз це відео записувалося, я перебуваю в Харкові, я записував під канонаду, яка зараз триває фактично вже другу добу з центральних частин міста. На каналі, на початку відео, після завершення лекції, і на самому прикінці, коли я вже завершу цю свою промову, ви побачите заклик підтримати Збройні Сили України. До заклику буде додаватися банківський рахунок. Це банківський рахунок Національного банку України, відкритий 25 лютого 2022 року. Це рахунок мультивалютний. Перший коментар, який буде знаходитися під цим відео і знаходиться під більшою частиною відео на каналі, він англомовний. Знову ж таки, містить заклик підтримати Збройні Сили України, наводиться банківський рахунок, а нижче при розкритті покликання ви побачите інтерактивний лінк, який одразу вас виводить на сторінку Національного банку України, дає можливість пересвідчитися, що це дійсно сторінка Національного банку. Ви можете бачити, в яких валютах можна підтримати Збройні Сили України і як це зробити. Будь ласка, не будьте байдужими, підтримайте, бо Збройні Сили України б'ються зараз за всіх нас. Вони б'ються за Україну, за українську державність, за українську ідентичність, за українську культуру. Ну, що найголовніше, вони б'ються за існування світу, який існує після 91-го року, за існування недоторканих кордонів, за існування демократичних можливостей розвитку і вибору. Бо війну, яку розв'язав Владимир Путін, новоявлений московський царьок, який вже може себе підписати як Владимир Путін перший хуйло, покликано насамперед змінити ситуацію, повернутися до світу, який існував насамперед в міжвоєнний період, до світу, де панують надпотужні сильні держави, які застосовують власні зони впливу і нав'язують свою волю іншим. Щоб цього не сталося, будь ласка, підтримайте Збройні Сили України. Плани
сучасної московської еліти, зокрема з її новим царком, вони не обмежуються Україною. Більше того, вони навіть не обмежуються сусідами Російської Федерації. Тобто мова не йде тільки про те, що під загрозою Україна, Грузія, Казахстан, Молдова. Під загрозою знаходяться всі інші країни. І в цьому аспекті я апелюю до останнього виступу московського царка на Петербурзькому форумі, коли вкотре він вдався розповіді свого бачення історії України, але між іншим зазначив, що так само, як західні кордони України були створені Сталіним, так само Сталін створив і західні кордони Польщі, передавши їй східно-німецькі землі. Це вульгарна маніпуляційна ревізія, але ревізія, яка цілком вписується в той ультиматум, який Москва висувала наприкінці грудня цивілізованим країнам Європи, де вона вимагала повернення до своєї зони впливу і виведення з Центрально-Східної Європи всіх баз і озброєнь Північно-Атлантичного Союзу, які в ній з'явилися після того, як ці країни вже долучилися до НАТО. Фактично відновити такий собі статус-кво з зоною впливу до 97-го року. Як Москва нав'язує свою волю, ви можете бачити в контексті України. Вони це спочатку продемонстрували теорію контрольованого хаосу і локальної війни, розпочавши 20 лютого 2014 року, а 24 лютого 2022 перейшли до повномасштабного військового вторгнення. Тобто, ще раз наголошую, підтримайте Збройні Сили України. Зараз вони б'ються фактично за майбутнє, цивілізоване майбутнє, не тільки українське. Тому всі, хто розуміє українську, будь ласка, ще раз повторюся, підтримайте Збройні Сили України. Другий коментар під відео, який ви можете бачити, це будуть реквізити того, як підтримати наш канал. Ми потребуємо також фінансової підтримки для того, щоб робити ці вебінари, закуповувати, оплачувати той самий інтернет. Так що я дуже дякую за фінансову підтримку, яку нам надала пані Олена Шевченко з Чернігівщини. Це вже не перша її фінансова підтримка. Вона фактично нам забезпечила в цьому році 3 місяці роботи. Перший місяць ще довоєнний. Ну, точніше, навіть не довоєнний, а до повномасштабного вторгнення, бо в умовах війни ми живемо, повторюся ще раз, з 20 лютого 2014 року. І червень і липень – це значною мірою профінансовані саме нею, за що їй надзвичайно дяка і низький уклін. На цьому ми завершуємо. Я звертаюся до всіх українців, хто перебуває в Україні, прислухайтеся до повітряної тривоги, намагайтеся бути поза зоною обстрілів, бережіть себе, якщо вже опинилися в зоні обстрілів і якщо ви так само, як я мешкаєте в Харкові, це зона обстрілів насамперед з боку московських РСЗВ, шукайте територію нижче горизонту, будь-яку яму, будь-яку важбіну, тобто там, де можна себе вкритися і сховати насамперед себе від поранення чи, не дай Бог, смерті від ураження осколками. При цьому всьому закликаємо всіх зберігати бадьорість духу, вірити в Збройні Сили України, читати історичні книги, дивитися історичні фільми, передивлятися історичні серіали, дивитися і підписуватися на історичний вебінар. Наприкінці традиційно слава ЗСУ, слава Україні, слава нації, бажаємо вибухнути довго палати Московської Федерації. Дуже всім дякую і до побачення. До побачення.